За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Стати їм другом. Якийсь одяг приносити. Приложити якусь вкусняшку. Хто має цим людям допомагати? Зрослі. Це може бути любой. Всі люди, які є на землі. Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви? Мобільні бригади волонтерів штабу Ріната Ахметова доставили набори виживання жителям Волноваського району. Гуманітарна ситуація там надзвичайно складна. Продукти отримали представники соціально незахищених категорій – пенсіонери, інваліди, багатодітні та неповні сім'ї. Світлана Миколаївна з онукою живе в Новоолексіївці більше року. Уїжджали ми з внучкою в відпуск. Ну, правда, наш відпуск совпав з першими вистрілами в Донецьку. Но мы не думали, что мы уезжаем навсегда. Ехали на месяц, а получилось, что навсегда. У Новоолексіївці жили батьки Світлани. Там лишився їхній будинок. Є невелике господарство. Якби не потреба у вугіллі, на життя б вистачало. Тонна палива коштує 1700 гривень. Щоб пережити зиму, сім'ї необхідно 5 тонн. Нам треба покупати уголь. Уголь дуже дорогий. Сейчас его практически вообще нет, не привозят. Хотя, конечно, в Донбассе угля полно. Соні 9. Мама дівчинки померла 3 роки тому. Виховують її бабуся з дідусем. Помагаю. Кормлю цыплят. Свинку. Особливо Софія зраділа згущеному молоку, яке входить до складу продуктового набору гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Її доставили в Новоолексіївку бригади мобільних волонтерів штабу. Світлана Миколаївна каже, роботи в селі немає, тому будь-яка допомога безцінна. То, що змогли вирости, як ми, от, допустим, поросюшку цю пепу, от це і все. Є люди, які дуже бідствують тут, в селі, вони не працюють. От немає роботи, треба їхати в Маріуполь. По допомогу штабу Ріната Ахметова прийшли жителі двох населених пунктів – Лідиного і Новоолексіївки. Загалом це 640 чоловік. Ці села знаходяться на лінії зіткнення. Гуманітарна ситуація тут дуже складна. Ми стараємося охватити всі ці території і хоча б один раз в цей населений пункт у нас зараз стоїть задача завести цю допомогу. У Новоолексіївці проживають 110 переселенців з Донецька. Волонтер Юлія Малахова з Харцизька вдома не була більше року. Дуже часто на КПП Бугаси Зайцева я зустрічаю своїх земляків. Чувства смішані. Я завжди прошу свою команду прив'язати мене покрепче к сидінню і тримати, тому що дійсно дім рядом, вдома ми не були вже більше року. Поэтому мне становится тепло на душе, когда я слышу от своих земляков спасибо. У Донецьку у Соні лишився тато. Йому було відмовлено у пропуску. Дівчинка спілкується з батьком скайпом і сподівається скоріше повернутися додому. Ми України діти, ми любимо її. В її лісах зелених співають солов'ї. Вона така гарненька, коли цвітуть сади. Любити Україну ми будемо завжди. Тетяна Блінова, Микола Осіченко, Володимир Конопля. Деталі.